Божа Мати, Ти наша Мати всіх вірних православних. Благослови нам, щоб ми в Закарпаттю молилися одне за другого. У нас православна віра, котру принесли нам Кирил і Мефодій. А тому, коли нам приходять якісь чужоземці або якісь чужинці чужої релігії і об'ясняють нам, що ми в Закарпатті отсталі, забиті якимось руським міром, нам все видить, що наші опоненти уже психічно хворі з тим руським міром, котрий нам ліплять, а ми в Закарпаттю маємо церковний мір або регіонально-русинський наш регіональний мір. А от тот руський мір придумали галичанські і київські монахи. А ми при чому тут? І от приходить один із лідерів іної релігійної організації і обвиняє нас, що будто ми їхнього галицько-київську, тот проект руського міра ми держимося. Таке то ваш проект київський, ви то київський, розбирайтеся там без нас, а ми собі маємо свою 1150-літню православну церкву, Карпато-Руську нашу, котру ми зареєстрували ще до того, як війшли ми в склад Совєтського Союзу, потім Совєтської безбожної комуністичної України, а потім ми вже з'єднали, зробили, сформували нашу державу. І ми це так надіяли, що вже не буде тут совєтських агентів, котрі будуть бити нас за релігію. Ні. Вирвалися із підвалів і рішили ні за що. Чесний наш народ у Закарпаттю за віру православну об'явили нас, що наші люди у чарах чужих. Ні. Ми написали друге слово. Закарпаття дійсно очаровано є. Но чим? Канонічним православ'ям, вірною Христовою благодатною церквою. Ми очаровані києво-печерськими монахами, їх подвиг. Ми очаровані почаївськими святими Іовом і Амфілохієм. Ми очаровані нашими святими нашими карпаторуськими Іовом і Олексієм і всім собором. Ми очаровані Кирилом Мефодієм. Вони нам принесли письменність, котру потім ми, наші предки русини, несли київським полянам, язичникам, котрі ще в той час людські жертви приносили. Недавно Київ празнував юбілей визволення від фашистської армії. Но вияснилося, що київляни, на жаль, не знають, що Київ звільняла армія Людвіга Свободи, де 90% було жителів нашого краю русинов. І тисячі хлопців наших полягли за визволення Києва. Русини – то були визволителі Києва. І нині ми теж молимося за Київ, молимося за наших воїнів і молимося за тих людей, котрі скривають подлинну історію, славну наших воїнів, котрі і Київ допомагали звільняти, і другі міста, і дійшли до наших рідних земель. І сьогодні, коли споминаємо вчорашню молитву задушню суботу Димитрівської суботи, теж кажемо: Господи, і всіх наших воїнів поминаємо, но й тих воїнів, русинов, армії Людвіга Свободи, котрі освобождали Київ. Звісно, вони не знали, що одного разу київські мудреці будуть казати: а русинів не є. Чому? Бо їх не сміє бути. Ми їм відповідаємо: нікуди ви не дінетеся. Русини є, русинська земля є в складі України, а ми маємо свою історію, а головне – православну церкву. І ми сьогодні в структурі Української православної церкви канонічної та держимося так, як найвеликого багатства. Бо поки ми в структурі Української православної церкви, доти ми, діти Божі, способні молитися за здоров'я наших людей і наших воїнів і переселених
одноразово молитися за упокой воїнів, русинів, котрі визволяли Київ з надією, що в Києві будуть розумні правителі і ніколи не піднімуть руку проти корінних людей Закарпаття, підозріває, що ми не патріоти. Ні. В першу очередь наш край проголосував за создання України 92,5%. Ні один регіон в Україні, тоді ще радянською, так не проголосував високо, як наш край. Це означає, що ми в повній мірі, прекрасні громадяни країни, і сьогодні молимося: Господи, поможи нам, щоб колись війна та закінчила, щоб і воїни вернулися, щоб і ті люди, котрі пішли геть, знову вернулися, бо лиш так поступає. Кожен має знайти свого Лазаря, помочи йому. І кінь маєш іще одного Лазаря, й тому поможи. А в своїй молитві перебуває постійно, бо лиш так ми діти Божі, діти Української православної канонічної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, не спутаймо. Ну а в вічності віримо, разом зі святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.